Називом сейчас Умер, вітам на каналі Подвійне Дно і дішимо ми вендковий день. Поніваж тим разом справдім і найновшим пуйте проблем відмо. Вєм, запевня чекатя з нетерплівощів на ключевий оттінок пошвенсонний воня з ютюберами, кто же втрансаємся до рап-гри. Я ще раз на майках і то бенді юж тен стандарт. Зобач як то бангла роз'їбана, бенді рап-гра. І вєнкшим був накладем, пошеду рап-крушвіла. Фільм, ктурий за межам приготовать бенді ту машиням. Дису, отповіді Медузі, ктурий виволов мене на фейм ММА, а також отповіді на коментажі. Але мусите ще хвіли почекати, і южні бавам поставя кропки над «і» в тій цілій акції, остатечно масакруєм з тих ламусов. Єбать ютюберов, а, єбать ютюберов, у, єбать ютюберов, вони не роб'ям бенгеров, не. А зараз прийдемо юж до дішешого темату і проаналізуємо собі найновший альбом «Проблем». Я юж не придужам. І стандартово забіремося за копання в текстах з найновші пити, аби витягнути з них найчікавше нав'язання і то всістко вам приказать. Правди не мови нікт, змян діж не вружи ніц. Нікт не є безпечний діж. Хчав би мені стхужити. Вачить полюбить дні. Ніби ніс до відкриття тут і не мами. Всістко є з кламством, нікт не мови правди. Але є то один з тих випадків, коли трак отвіряється пуйте, ідеально творить клімат цілого матеріалу. І по нім юж відомо, чого можемо ще сподівати далі. Найгорше, що можеш зробити, то пережити. Найгорше, що можеш зробити, то вірити. Найгорше, co możesz zrobić, to przetrwać. Nikt nie jest szczęśliwy, to wszystko na niby. Cóż, jak mogliście już zauważyć, nie jest kolorowo. Але то не єдиний песимістичний і одночасно мрочний номер на альбомі. Бо в кавалку «То не був фільм» творці пробуємо зайжити вевненшам мордерці і приказати відчуття особи, яка постановила забрати комусь життя. Може бить ми кедись так, би нікт не віддяв? Відповіда тиша, що життя – то лінія і розбризне дзісяй. Може в парку при гаражах, там з фронту є плаза, а за мурем є базар. Що цікаве, цей трак в цілості є заінспірований заказаним кедишу твором з 1998 року. Може би ж ми так кедиш, може тіше і повідяв. Так, зробми то, так би нікт не віддяв. Може в парку, під ласем, на торах при гаражах, там, де завжди є темно і де праві нікт. Оригінал нав'язує до фалі мордерств, поповнених через неповнолетніх, яка притащилася через польське в полові лад 90-х. Аналізуємо з тексти тих двох кавалків, виглядає то радше на рерайтинг. Луп може цьо ж прикопілим і є то логічна континуація історії. Так чи інакше, гостіні в кавалку вистомпів Артур Роєк, творець відповідальний за текст і музика до оригіналу. Мовив цікаво, як то є, так направде забіть. Мать призначення, його панем бить. Стоїмо над тілом, он нагле. Юж вєш, як то є забить направде. Як бить лосу панем, тримать призначення, іле єст варте. Не подлега дискусії факт, що Оскар швєтня оповіда історія. Бо Оскар є для мене особом, яка абсолютно найліпі оповіда історія. А єжелі ході о драстична темати пришонкненте пшемосом, то тим баржі швєтня собі з тим раді. Особливощом тайпуйте є то, що є знання трохи венси кавалку, в ктуру оповідаєм історія шмєрті. Це всіські речі, я найбарджі прахне пекла. Відкрянчми газ, туб скочми з мосту ожел, решка мать. Сом то дуже відважні верси. Я там всістко розумім. Є з підмітним ліричним, і вимишлах історія правдіве, мені правдіве, але так чи інакше не виключам, що ніхто ж могом узнати тен трак за хенть ораз за хенсення попевнення самобуйства. Хоч ми на фільм вчесній підкладаємо бомби під кіно, леж ми вигодні, коли лечі над може пендоліно. Всістко завініте в дуже кліматичному ораз переконуючому форми. Хоча ж слухаємо з колейних верс версов ораз рефрену, можемо інтерпретувати текст інакше, же ході тут шмерть в пшеношні. Шмерть є, цели мажуйте вироком, я єстем як всі, вінь забіям ще з кожним подєнтим кроком. Можливо, же ходіло тут о подеймування життєвих децизій, вибрання певної дороги коштем інної, і втеди виходить на то, же вибрання єдної опції забіє можливо ж нашого існення в позасталих варіантах вибору. Так чи інакше, є то тільки квест індивідуальної інтерпретації. Він
тішнями дали до коленого твору. Вже п'є мільчонь став чисто вбрання. Мали бігне кричонь став чисто мам'є. Дуже дуже хентне я дійшо вклам'є. Мали зроб'є хентне то всього для нє. Поза описуванням ружніці постриганням життя помінзу дітьми а дорослими людьми, мами тут і коленом варіація життєвих розкмін на тему того, як плине час і що так направда пощада вартощ. Зосталим з хайсом, ктори є нічим, заплатілим часом, ктори ще лічи, час лечі як п'ятик, ктори хочеш хвичить. За всичко платимо часом, а пінензи так направда то не всичко. А стас то пінензи вонтпліве, маш стуве і змінюв годіне. Бракує тут тільки того класичного образка з Реддіта чи там викопа. Трохи може дивне, але в сумі привітивальне. Мами тут і колено нав'язання до того, в який спосіб можна скончити життя. Та пута то таке смерть на тисяч способів. Подпалам Крафтверк, авто, мур, краш-тест. Подає морфіни, а приспішам дрінем. Лечачи нам сіння, ті пшовикам штіне. Почує, що гине. Віна за віна. Колений трак, турий самим титулом, теж не заповяда ні з позитивного, але в тим шипатку то дотише інних аспектів людської натури. Роб'є людям кшивде, отбіяю в мою стронę, не інтересую мене, ваче тільки свою коронę. Не боє ще свих злих учинків, ні мій крваві, не... Титул «Шуста катастрофа» нав'язує до поточного окрешлення масового вимирання на землі. Тим разом версія смерті вийшла на зупивня і не пожом. Є то колений приказ о егоїзмі. Люди мишлонцях тільки о собі, о тим же лічища тільки пенга і тоже чоловік є найважнішим загроженням. Жадного якби відкриття тут нема і чи не споткали б чогось такого вчешні на демотиваторах. Прийми як осли, гди на кию, бо вішірі нам смаковик. Але добре, прийдеш демотиватори не сам встані приказати того на тиле приконуйонцем кліматом під несамовіте біти. Найвіншим збродняжем ве всехсвєті є нестети чоловік, вім, бо єстем ним, не цовне часу, би вилечить збродні. Мільярд людей, нема води, ошмю людей, жонді швяте. Цуж, то би було на тиле. То тільки мала намістка з того альбуму з моїми коментажами, сам то тільки суб'єктивне витягненте версі з контексту, в кожному разі полесам вообще запознать з цілим матеріалом, аби виражити своє здання. Ведлук мені є то барзо аутентичний матеріал з виянковим кліматом, який тримав під нап'єнтям слухача аж до самого кінця слуху альбуму. А аутентичний прийде всім для того, що є то сама музика. Творця ще скупіваємо тільки вилучно на приказі і лірице. Не є то рап для рапу, або рап о рапі. Нема ту зайбістих історій о тим, як ще жив скуже рапера хвалом статусом, касом і іними атрибутами, которыми припевнена обесна музика. Та пуйта є як добрий фільм, при котором ще оттінаш от життєвістості на те пари добрих годин. Остатньо барзо жадко доходить до чогось такого в рапі. Запрошуем спродить попшедні матеріали на тим канале моєго діса на ютуберов, варто ще запознать, і до забачення юж вкруце в колейному тінку.